здоров'я! З любовою вдячністю до вас, я Сергій Степаненко. Ви на каналі SEIN – успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Канал, на якому до суспільства доноситься все про ОС SEIN – організаційну систему успішного емоційно-інтелектуального менеджменту. Як замовити в електронному вигляді шаблони форм та таблиць, в яких виконуються практичні вправи? Практичних завданнях використовуються форми і таблиці за запропонованими нами шаблонами. Ви їх можете самотужки намалювати в своїх робочих блокнотах і, заповнивши, берегти, з часом переглядати, а потрібне виконувати чи застосовувати. Якщо ж ви захочете заощадити час і спростити собі життя, а ще й зробити благородну справу і підтримати проект, ви можете переказати нам на карту символічні 1 долар чи його еквівалент в іншій валюті за кожний шаблон. Це оплата роботи працівникам, які відправляють вам набрані в електронному вигляді форми. Вкажіть номер мобільного і зручний месенджер. Ми направимо вам потрібне протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Щоб вам зручно було замовити і ви за 30 хвилин отримали потрібне, я вам розкажу, як оформити замовлення. Дивитесь під відео в розділ «Таймлайн» і знаходите в потрібний період часу строчку, в якій буде вказано номер шаблону. Наприклад, на 3 хвилині 30 секунд шаблон 1. Створюєте платіж, відправляєте на карту вказану під відео суму в розмірі 1 євро для єврозони та 1 долар США для інших країн з розрахунку за одну форму. Якщо євро чи долар не є валютою вашої країни, то перераховуємо суму за діючим курсом у відношенні до 1 долару США. При значенні платежу через кому вказуємо. Перше. Месенджер на кшталт Viber, WhatsApp, Telegram та інші. Друге. Номер вашого мобільного телефону з вказанням міжнародної класифікації. Плюс 3, 8, інші цифри. Третє. Номер таблиці чи форми для відправки. Наприклад, шаблон 1. Призначення платежу виглядатиме так. Viber, плюс 3, 8, інші цифри, шаблон 1. Ви можете додати добрі слова, наприклад, вдячність від Сари за творіння чи інше. Але для гарантованої відправки потрібного вам, нам обов'язково потрібно три складові. Месенджер, номер телефона, номер шаблону. Обов'язково зазначте і перевірте. Відправляючи нам вище згадані дані, ви надаєте нам беззаперечне право відправляти вам інформацію, розсилки, та обробляти і зберігати персональні дані у відповідності до політики конфіденційності, діючої у нас та зазначеній в відео про канал. Та вважаєтесь належним чином ознайомлені з політикою конфіденційності і додаткових ознайомлень з цього приводу не вимагається. Вам потрібно декілька шаблонів. Просто створіть один платіж. Перерахуйте суму рівну кількості потрібних шаблонів. Тільки в призначенні платежу вкажіть номера шаблонів. Призначення платежу за 5 шаблонів виглядатиме так. Viber, плюс 3, 8, інші цифри. Шаблон 1, 45, 48, 125, 150. Вибачте, якщо щось вами не буде вказано, як ми просимо, відправити шаблон просто не зможемо. Оформлюйте замовлення і платіж вдумчиво. Шаблони будуть відправлені протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. У разі будь-яких збоїв з отриманням замовлення, замовлених шаблонів, негайно повідомте нас на телефон чи адресу, вказані під відео. Оригінальні шаблони відправляються тільки з номера телефона, вказаного під відео. Хочете копію?
реального оригінала, отримайте шаблони з цього номера. Оформлюйте замовлення і платіж вдумчиво. Ви чарівні, ви найкращі. І дай вам Бог здоров'я.